На сьогодні у приватних господарствах області завершується посів озимого клину. Ще у серпні головою облдержадміністрації було підписано розпорядження щодо оптимізації структури посівних площ. І головний напрямок було зроблено на збільшення посівів озимих продовольчої групи, а також на дотримання структури сівозмін відповідно до науково обґрунтованих норм. Посів озимих зернових заплановано провести на площі 150 тисяч гектарів. Хороша погода та високий температурний режим у вересні та жовтні посприяли аграріям, тому у середньому за добу засівається по області від 3 до 4 тисяч гектарів озимого клину. І як результат, на сьогодні озимі вже засіяні на площі 120 тисяч гектарів. Крім того, сільгоспідприємства області вже завершили посів озимого ріпаку, який дав уже дружні сходи на площі понад 23 тисячі гектарів. На проведення комплексу посіву озимих та підготовки ґрунту задіяно більше 4 тисяч тракторів, понад 3 тисячі плугів і культиваторів, 1,5 тисячі сівалок і 650 дискових борін. Для проведення комплексу осінньополівих робіт сільськогосподарським підприємством потреба складає понад 8 тисяч тонн дизельного пального і понад 2 тисячі тонн бензину. Я вже не рахую там мастильних матеріалів. Це все є в наявності, але якщо сьогодні ціна дизельного пального зашкалює за 18-20 гривень, а знову скажу таку фразу банальну, можливо, ціна молока впродовж року не мінялась і практично немає суттєвої зміни на ціну тієї ж пшениці, жита і інших культур, то ви розумієте, що не просто працювати от в таких умовах. Злагодженості в роботі аграріям області не позичати, тому одночасно із завершенням посіву озимого клину йде збір врожаю пізніх культур – сої, гречки, проса, соняшнику, кукурудзи, картоплі, цукрових буряків та овочевих культур. За офіційною статистикою, область минулого року разом із пізніми зерновими отримала повалу 2,3 мільйона тонн зерна. В цьому ж році хлібороби планують зібрати не менший ужинок. Головне те, щоб була відповідна ціна на виручену сільськогосподарську продукцію.